З 21 по 22 жовтня у польському місті Цеханов відбувся 17-й міжнародний турнір з тейквондо «Мазовія Мастерс Кап». У змаганнях взяли участь 747 учасників, які представляли 58 клубів з 8 країн. Черкащину на турнірі представляли вихованці спортивного клубу «Топ Тім» під керівництвом головного тренера Євгенія Грицая. Всього наші спортсмени вибороли 12 нагород – 4 золотих, 5 срібних та 3 бронзових медалі. Окреме вітання юніорам, які вибороли перше загальнокомандне місце міжнародного турніру. Слід наголосити, що Смілянська міська влада також долучилась до сприяння розвитку наших спортсменів. Бажаємо нових перемог!